В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендріксон. Мої вітання. Цілий врожай медалей зібрали криворізькі спортсмени на 5-му чемпіонаті Європи з карате WGK. Наші кореспонденти привезли з Черкас купу вражень та емоцій. Продовж трьох днів у Черкасах у міському палаці спорту проходив 5-й чемпіонат Європи з карате WGK. У змаганнях взяли участь понад 300 найкращих спортсменів з 7 країн – України, Нідерландів, Грузії, Росії, Латвії, Литви та Азербайджану. Відкрив європейський чемпіонат президент Всесвітньої асоціації карате WGK нідерландець Ян Кнобель. За словами сенсея, він давно хотів побувати в Україні, а тут випала така нагода. Я приїхав до вашої країни на запрошення моїх українських друзів і задля того, аби побачити всіх найсильніших спортсменів у традиційному карате, як юних, так і досвідчених. Загалом традиційне карате – це щоденна кропітка і важка праця, плюс дисципліна. Маючи ці складові, можна досягти певних успіхів на татамі. У цьому сенсі українські спортсмени перспективні, адже у вас є особливий дух боротьби. Теж про дух боротьби та дружні стосунки між всіма федераціями поза татамі говорив на урочистому відкритті чемпіонату президент Національної федерації Фунакоші Шотакан карате Анатолій Науменко. В першу чергу відношення до карате, відношення до своєї особистості для свого саморозвитку. І таким чином ми формуємо особистість незалежно від його фізичного розвитку. Тому що спортивне карате вибирає тільки ізбраних, ті, які придатні до того певного віду спорту, які мають можливість для максимального результату. Нас знаходять можливість тренуватися всі, хто має до того бажання. Тут же на відкритті нідерландський сенсей вручив чорні пояси найкращим спортсменам. Серед них криворіжець Владислав Симановський, який отримав перший дан. А також президент Дніпропетровської обласної федерації карате FSKA Валерій Лагутенко. У нього третій дан. У програмі першого дня змагань також було проведення практичного семінару за участю Яна Кнобіля та Анатолія Науменка. Майстри татамі презентували новації у техніці традиційного карате та розповіли про нові правила. Останні два дні відвели поєдинкам на татамі у розділах ката і куміте. Вихованці криворізької федерації рукопашного бою карате до під керівництвом Анатолія Волошина та міського клубу спортивного карате, яким керує Дмитро Лизий, зібрали у Черкасах багатий врожай медалей. У представників федерації в активі 24 медалі. Особливо слід відзначити Владислава Зеленського. У нього одне золото і два срібла. Назара Згоду і Кирила Логоватовського. У них по срібній і золотій медалі. А також Алія Ахмедова, Маргариту Мазіну та Анастасію Давидову. У кожної по золоту. В цьому списку також бронзовий призер Дмитро Неміченко. Буквально трохи не вистачило до медалі Станіслав Тарадуді та наймолодшому учаснику чемпіонату, 7-річному Данилі Бондару. Суперники були дуже сильні, достойні. Звісно, мені ще трохи стойки підробити, і все буде добре, може, на наступний рік займу перше. Ну, рівень чемпіонату був високий, по личному ката я зайняв друге місце, проіграв у фіналі, а по оса і ката перше. Ми змогли вивести хорошу команду. И можно сказать, не зря готовились. Труд теперь восполнен призами, медалями. Ще одне золото у тренера федерації за сумісництвом судді змагань Олександра Яновського. Він прокоментував складність суддівства та силу збірних цьогорічних учасників змагань. Суддівство, ну, як сказати, десь суб'єктивне, десь об'єктивне. Ну, в цілому рівень хороший, серйозний, достойний. Представники криворізького клубу спортивного карате здобули 10 медалей. Тут слід відзначити виступи Назара Горбунова, Артема Дагларова, Сергія Карасьова та Даші Будзерко. Чудовий приклад для юних спортсменів продемонстрував і Валерій Лагут, який теж не залишився без медалей. У нас в місті командні тройки, і в ката, і в куміте працюємо совместно. От, і готувалися в місті, так що треба буде робити і ще далі виходити на міжнародний рівень, готуватися до чемпіонату світу 17-го року. Ми поспілкувались з найстаршим учасником змагань, 68-річним латишем грузинського походження Імеді Кокаєм та Мзечабукі Махарадзе з Грузії. Впечатление великолепное. Вот. Мне приятно с братской страной, украинским народом пообщаться, познакомиться. Это ностальгия еще Советского Союза. Мы были дружные народы, и это видно. Вашу страну очень люблю и очень часто приезжаю на разном соревновании. Я здесь много медалей взял. Отже, виступ нашої збірної, у складі якої виступали криворізькі каратисти, можна вважати блискучим. Такий результат дозволив збірній Україні посісти у загальнокомандному заліку перше місце. На другому – нідерландські спортсмени, треті – литовці. По закінченню змагань відбулося нагородження кращих спортсменів та вручення їм призів. У Львові пройшов чемпіонат України з плавання серед юнаків. Серед переможців цих змагань є і наші спортсмени.
Кращі результати на своїх дистанціях показали Володимир Біленко, Вікторія Вирвіш, Єгор Ковальов, Кирина Сьоміна та Микита Сагайдак. Визначилися переможці у міському чемпіонаті з більярду. У вільній і динамічній піраміді перемогу здобув Антон Сологуб. У комбінованій піраміді – Микита Адамець. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Бережіть себе!